14 вересня – останній день робочого тижня на календарі. Настав час дізнатися про головні події України та краю. В суді працює Євгеній Пасічник. Вітаю вас. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь. Хабар у кардіодиспансері. Позиції сторін. Голови районної ради. Зміни керівництва на Хустщині. Засідання адвокатів. Обговорили нагальні питання. День тячива. Підготовка до святкування. Україна виграла апеляцію щодо боргу Януковича. Апеляційний суд Англії задовольнив апеляційну скаргу України на вердикт Високого суду Лондона. У справі про борг Києва перед Москвою в розмірі 3 мільярди доларів. Суддя вирішив, що суд першої інстанції помилково не став розглядати аргументи української сторони. Відтак, тепер справа буде слухатися в рамках повноцінної процедури, що відстрочить можливість стягнення боргу на користь Російської Федерації. Ще у грудні 2013 року президент Росії Владимир Путін і тодішній президент України Віктор Янукович домовилися про виділення кредиту в сумі 15 мільярдів доларів через розміщення українських цінних паперів. Облігації на 3 мільярди доларів були розміщені на ірландській фондовій біржі 20 грудня 2013 року і викуплені Росією. Представники України та Європейського Союзу підписали меморандум про взаємопорозуміння та кредитну угоду щодо надання четвертої програми макрофінансової допомоги ЄС Україні на мільярд євро. Зі сторони України документ підписали виконуюча обов'язки міністра фінансів Оксана Маркарова та глава Національного банку Яків Смолій, а із сторони ЄС – голова Європейської комісії з питань євро та фінансової стабільності. Транші будуть розподілені рівномірно по 500 мільйонів євро кожний. При цьому очікується, що перший транш надійде в Україну восени цього року, другий – навесні наступного року. Фіксований податок на землю та беззаставні кредити – такий план Тимошенко для аграріїв. Довгострокові беззаставні кредити під 3% річних зі спеціальним страхуванням ризиків та один фіксований податок на гектар землі. Саме такими мають бути першочергові кроки відродження вітчизняного сільського господарства. Про це пише Юлія Тимошенко на своїй сторінці у Фейсбуці, презентуючи черговий ролик щодо нового економічного курсу. Українське фермерство Юлія Тимошенко називає феноменом, що існує всупереч обставинам, а не завдячуючи їм. На думку політика, держава замість носити землеробів на руках здебільшого їм шкодить. Непосильні податки і побори, відсутність доступних кредитів, відсутність будь-якої допомоги – все це державна аграрна політика України на сьогодні, констатує голова партії. Лідер «Батьківщини» впевнена, загалом новий економічний курс, нагадаю, який буде презентовано 21 вересня, змінить стратегію роботи українського агросектору, дозволить фермерам не торгувати сировиною, а забезпечити весь світ готовою продукцією. У справі проти міністра інфраструктури Володимира Омеляна задіяло 400 детективів, які працювали і вдень, і вночі. Перевірялася інформація про діяльність посадовця ще з 2000 року. Про це сам Володимир Омелян заявив під час судового засідання. Він наголосив, що працює міністром інфраструктури із травня 2016 року. За цей час його відомство налагодило тісну співпрацю із правоохоронними органами. А в рамках системи прозорих державних закупівель зекономило понад 9 мільярдів для державного бюджету. Окрім того, Омелян наголосив, провадження проти нього нагадує боротьбу із бабцями в переходах. Як повідомлялося, детективи НАБУ повідомили про підозру міністру інфраструктури. Його підозрюють в отриманні хабаря та декларуванні недостовірної інформації. В Ужгороді корупційний скандал між медиками кардіодиспансеру та пацієнтом. Останній звинувачує кардіохірурга у вимаганні хабаря. Мовляв, гроші за стенти, які той мав придбати для себе, держава видає безкоштовно. А в нього за них попросили гроші. Деталі розкаже моя колега Тетяна Легаза в наступному сюжеті. Безпідставні звинувачення та підстава. Саме так кардіохірурги обласного кардіодиспансеру коментують звинувачення пацієнта у хабарництві. За словами Ярослава Раточки, пацієнта обстежили та пояснили йому необхідність операції. Останній через страх попросив альтернативні методи лікування. Тут і пішла мова про стентування. На безкоштовні стенти мають право тільки ургентні хворі, до яких він не відноситься. Тобто тільки ті, у кого є загроза життю. Я згодився, що це можна зробити, але пояснив, що це можуть бути використані тільки стенти з лікувальним покриттям, так як складні ураження і цукровий діабет – це абсолютні покази. Також пояснив цьому чоловіку, що стентів ми не маємо, а ті стенти, які є в наявності – це стенти для хворих з гострим інфарктом.
Три місяці тому, коли, власне, і почалася ця історія, чоловік неодноразово звертався до Ярослава Раточки та відкрито пропонував хабар, кажуть лікарі. Справа нібито полягала в тому, щоб лікар використав державне обладнання, а пацієнт заплатить меншу суму, на що отримав відмову. В результаті здоров'я чоловіка погіршилося, його госпіталізували та попередили – потрібно приймати рішення. Пацієнт погодився придбати два стенти. Змушені говорити пацієнтам, що ми не маємо того чи іншого дороговартісного обладнання, яке можна придбати офіційно в аптеках, фірмах, там, де воно повинно продаватися. Тому що держава, на жаль, не в змозі забезпечити. Правоохоронні органи чітко заявили мені, що Михайло Кузьо є моїм посередником, який мав мені передавати ці гроші. На що я їх запитав, а чому ж ви не дочекалися, коли вони передадуть мені ці гроші і не взяли мене з полічним? Щоб пацієнт менше заплатив, йому пішли на зустріч та з 62 тисяч зменшили оплату до 50 тисяч. Лікар погодився провести складнішу операцію через зменшену кількість обладнання. Здоров'ю це не загрожувало, а сама процедура – безоплатна. І саме ці гроші чоловік назвав хабарем. Лікарі кажуть, за звинувачення пацієнт повинен вибачитися. Не лікар винуватий, що хворий мусить собі щось купити. А всюди хочуть зробити, що лікар винуватий. Якби хворий мав честь і мав порядок, він би мав написати пробачаючу ту і не просто, а так, як виставив в інтернет, так само в інтернеті розповсюдити, що він не прав. Сама ж процедура купівлі медичного обладнання передбачає у 99% випадків оплату рахунку. Пацієнти, які госпіталізовані, можуть сплатити кошти представнику компанії безпосередньо. Та ті, хто має субсидії, бо ж купівля на таку суму тягне за собою повідомлення соцслужб. Тоді пільга відміняється. І держслужбовці, котрі мають декларувати витрати. В цій ситуації чоловік теж розраховувався готівкою. За словами представника компанії Михайла Кузьо, через особисті причини. Наявність кредиту, як він мені пояснив, в банку, куди я йому запропонував звернутися, або куди ми мали звернутися. І щоб не виникало питань у працівників банку щодо того, чому він його не погашає, він мені повідомив, що він його не погашає, він сказав, що буде розраховуватися готівкою. Ми в режимі такого реального часу із лікарем Ярославом Раточкою узгоджували в день, коли відбулися резонансні події, про які знає вся Закарпатська область чи вся Україна, то ми узгоджували, що саме перелік питань, перелік необхідних виробів, які необхідні йому для медичного втручання. Ми зустрілися в кав'ярні, громадянин Гончаренко сказав, що кошти у нього з собою. Я передзвонив Ярославу Раточкові, щоб ми ще раз чітко зафіксували наявність, а перелік обладнання, щодо якого йому має бути виставлений рахунок. Громадянин Гончаренко передає мені ці кошти, заходять працівники правоохоронних органів, і відбувається фіксація події, на думку правоохоронних органів, отримання неправомірної вигоди мною, як представником компанії. Яка неправомірна? Ці кошти, як неправомірна вигода, у мене вилучають, хоча я не заперечував, що я їх чи не отримував, я нікуди не ховався, і проводиться процедура їхнього вилучення. Наразі продукція компанії повністю вилучена, а робота паралізована. Це рішення представник підприємств планує скаржувати апеляцією, адже таким чином хворі позбавлені права купувати продукцію. Що ж стосується пацієнта, то його прооперували. На свій страх і ризик колега Ярослава Раточки взяв на себе відповідальність та поставив чоловіку один державний стент, щоб той не помер. Роман Ілліч Сускида, головний лікар, зробив безпрецедентний геройський вчинок, я рахую, тому що він дозволив виділити стенд із групи централізованих закупівель для того, щоб спростентувати цього пацієнта. Я повністю підтримую його рішення і стаю на його захист, якщо будуть якісь ситуації або інсинуації відносно того, що було проведено.
На Хустщині активно обговорюють зміни у владі. Хтось запевняє, що вони вже відбуваються, а хтось говорить, що незабаром тільки будуть. Мова про теперішнього голову ради і колишнього. Їх обрання, чи так би мовити, заміна одного на іншого. Суди і рішення. Тож, який наразі стан справ у районі з його керівництвом, розкаже моя колега Вікторія Василинець далі. Наприкінці липня минулого року на Хущині депутати своєю більшістю висловили недовіру тоді діючому голові Олександру Пацкану і вирішили припинити його повноваження достроково. Наступним рішенням призначили на посаду очільника району Юрія Іванчо. Після цього вже колишній голова районної ради Пацкан це рішення колег-депутатів оскаржував у судах. Днями на своїй сторінці Фейсбук він оприлюднив рішення Львівського апеляційного суду, яким його поновлено на посаді голови районної ради. Що робити далі колишньому голові ради, маючи на руках судове рішення, винесене вже на його користь, від нього особисто нам не довелося взнати. Телефонна лінія увесь час була зайнята. Ми, навідавшись у раду, ніяких змін не застали. Теперішній голова був на робочому місці. Поки що Хустська районна рада працює у нормальному, звичному і штатному режимі. Ніяких коливань серед працівників немає виконавчого апарату. Всі займаються своїми справами, всі знають, що їм треба робити. Ми готуємося до чергового третього засідання сесії. Тому я знаю, ніби все нормально, ніяких якихось проблем чи інших елементів немає. Щодо рішення Львівського апеляційного суду озвучив наступне. Ми надіємося, що у цьому випадку 100% повинен перемогти закон. Але закон не можна трактувати однобічно, закон повинен мати відповідну юридичну силу. А ця сила говорить про те, що Хустська районна рада – це є колегіальний орган. Це 36 депутатів Хустської районної ради, які мають право висловити свою думку в одному або в іншому напрямку. Тому вся сьогоднішня ситуація буде залежати від того, як скажуть своє слово депутати, так як вибори голови Хустської районної ради проходили і в першому, і в другому випадку, ну, скажімо так, на законних підставах. Це питання обговорюватиметься на засіданнях постійних депутатських комісій у вівторок 18 вересня і далі вже на сесійному засіданні ради у середу 19 числа. Захаращена дамба річки Латориця роками заважає жителям мікрорайону Росвигово. Мова йде про околицю вулиці Набережної, де мешканці приватних будинків потерпають від сміття, заростей та смороду. Усні звернення до чиновників не дали результату. Обіцянки про розчистку дамби так і залишилися обіцянками. Деталі в сюжеті моїх колег. Зарості рослини, як у джунглях. Сміття, болото, що не просихає навіть у спеку, сморід, який, на щастя, камера не передає. Так виглядає дамба річки Латориці на околиці вулиці Набережної у Мукачеві. Проблема, розумієте, в тому, що роками не чиститься берег річки, дамба захаращена. Значить, русло річки захаращено чагарниками, мусором, постійні викиди каналізаційних сток. У річку, коли падуть дощі, йдуть ливневі стоки, які несуть теж за собою мусор, який тут постійно стоїть. Борщовик росте, алергічні всі рослини, значить, амброзія. Ну, ви подивіться на округ, що тут робиться, розумієте, антисанітарія. Поряд з дамбою – каналізаційно-насосна станція номер 7. Весною цього року активіст звернувся до водоканалу, аби ліквідувати викиди у річку. КНС-7 і КНС-2, які основні йдуть у нас на КОС, працюють в звичному режимі, аварійних скидів в річку не відбувається. За цим чітко контролює екологічна інспекція. Є випуск КНС в річку, але це коли йдуть аварійні скиди, про які ми повідомляємо екологічну інспекцію. І рядом є труба, яка виходить від лівневої каналізації, яка прокладена по мікрорайону Росвигово. То, що в лівневій каналізації листя, бруд, це все мул з дороги змивається, викидається на узбережжя річки, де воно потім там не стікає нормально, бо там захаращено. І відбувається процес гниття. Зараз ми бачимо жару, то все, процеси йдуть дуже активно. Це є
проблема не наша, слава Богу. Ми не аварійно нічого не скидали. 2-3 місяці тому ми виїжджали туди всі комісійно. Приймалося рішення про прочищення силами РБУ, Мукачева, нами, нашу допомогу. Ну, на жаль, там поки що нічого не зроблено. Пан Михайло каже, регулярно ходив на прийом до очільника управління міського господарства, але після чергової невиконаної обіцянки у травні цього року написав заяву і звернувся офіційно, аби відреагували на проблему. Спецтехніка у управлінні міського господарства вже є, наскільки я знаю, тому що постійно дивлюся репортажі, там звіти управління слухаю, що вони готові там то робити, то робити. Але на даний момент я бачу, що ці 500 метрів річки, берег, дамба, нічого не чиститься, розумієте? Погода цілого літа дозволяла це робити. Чому воно не зачищено? Скільки ще треба чекати? Безгосподарність, розумієте? Я живу тут 100 метрів буквально від цього місця, де я стою. Я постійно чую, розумієте, амброзію. Вона ж запах несе. То алергічна рослина. Значить, я не можу вийти на річку, тому що тут борщовик росте. Ну, тобто, ну, взагалі тут, ну, чому не привести в порядок, як біля мосту в центрі? Чи варто сподіватися, що цього року таке питання розчистки захаращеної дамби таки вирішать? Адресуємо питання начальнику управління міського господарства. Уже проводимо ці роботи під квітень. Нехай подивляться, що вже з того боку там не можна добратися до тої дамби. З того боку вже почали розчистити, з моста видно добре. Бачите, що там робить велика техніка, трактор, мульчер такий. Там забрасує сміття, вивозяться стихійні машини в цілі повні. То видно з моста і до замку. Будемо йти туди до них. Ми вже то почали, вже робимо. Наче стоїть, щоб набережні і зліва, і справа по річці, по течії були такі, як вище мост. Чисті, зачищені, покошені, вони такі будуть. То жителі міста сподіваються, що обіцянки таки виконають. На Закарпатті правоохоронці продовжують спецоперацію «МАК-2018». Так у ЧОПі правоохоронці виявили ще одну наркоплантацію. На присадибній ділянці 39-річного місцевого жителя співробітники поліції знайшли понад півсотні стебел коноплі. Виявили на його дворогосподарстві більше 60 стебел коноплі. Всю її вилучено, само собою, і відправлено на експертизу. Наразі вирішується питання про обрання йому мір запобіжного заходу. Також додам, що правоохоронці готують клопотання про оголошення підозрі і Мукачівцю, який вирощував у теплицях марихуану в селі Вінкова на земельній ділянці, де він орендував приватний будинок. Поліцейські знайшли коноплю на 10 мільйонів гривень. В чоловіка виявили майже в 10 разів більше, ніж в ЧОПі, а саме 549 стебел коноплі. Чоловіка зразу затримали за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні йому буде повідомлено про підозру, а також обрано міру запобіжного заходу. Обидві справи кваліфікують як незаконний посів та вирощування маку чи коноплі за статтею 310 Кримінального кодексу України. Останньому загрожує покарання у вигляді ув'язнення від 3 до 7 років, якщо буде доведено, що наркотики той вирощував з метою збуту. Вулицями Ужгорода розгулював чоловік, у якого була граната. Ужгородським правоохоронцям надійшло повідомлення про виявлення боєприпасів на вулиці Ольбрехта. За вказаною адресою перебував чоловік. При поверхневій перевірці інспектори виявили у нього предмет, схожий на гранату, і запал до неї. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка направила предмет на експертизу. Сьогодні зранку в центральній частині Мукачева авто збило жінку. Трапилося це на пішохідному переході на вулиці Духновича. Жінка у лікарні з переломом руки. На місці аварії працювала поліція та медики. Повідомлення про ДТП о 10 годині 25 хвилині поступило до правоохоронців від самого водія, який збив пішохода. В Ужгороді виявили таксиста, який вийшов на роботу п'яним. Патрульні зупинили водія таксі на вулиці Другетів. Водій ВАЗ порушив правила дорожнього руху. А вже при спілкуванні з патрульними вони зрозуміли, що чоловік знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти медогляд у лікарні. Там у нього і виявили 2,84 проміла алкоголю у крові. На таксиста було складено адміністративний протокол за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Кількість виданих в Україні біометричних паспортів днями сягне 10 мільйонів. Про це президент України Петро Порошенко заявив у своїй промові під час щорічного форуму «Ялтинська європейська стратегія». 10 мільйонів дали відповідь усім, хто намагався применшити значення безвізу, що він нікому не потрібен, хто переконував, що він не цікавий українцям, зазначив Порошенко. Він також сказав, що завдяки безвізу українці руйнують залізну завісу, яку звела імперія. В Ужгород приїхали перші два автобуси, які придбало КП «Ужгородський муніципальний транспорт». Їхня презентація планується на площі Народній 15 вересня о 12 годині. Також керівник підприємства повідомив, що електрони вийдуть на вулиці після відпрацювання маршрутів. До того ще потрібно пройти формальні процедури. Як відомо, 10 автобусів у лютому цього року КП «Ужгородський муніципальний транспорт» придбало через майданчик електронних закупівель «Прозоро». Їхня вартість склала майже 54 мільйони гривень. Місткість кожного автобуса – 102 людини, із них 30 місць сидячі. Будинок з трьома тонами сіна на даху горів у Тячеві. На місце прибули дві одиниці техніки та шість вогнеборців. Вони у 18 годині 35 хвилині локалізували пожежу, а о 19 годині 20 хвилині повністю ліквідували. Від знищення вдалося врятувати житловий будинок господарів, але вогонь встиг пошкодити речі домашнього вжитку. Також закопчено стіни кімнат будинку. Вогонь знищив дах на площі близько 65 квадратних метрів та близько 3 тонн сіна. Причину займання з'ясовують правоохоронці. Поліція Мукачівщини розшукує мешканця села Станово. 67-річний чоловік 6 вересня пішов з дому і досі не повернувся. Учора, 13 вересня, на лінію 102 надійшло повідомлення від односельця. Він заявив, що Володимир Подгорський, який проживав сам, пішов з дому і не повернувся. Востаннє чоловіка бачили в селі 7 вересня. Мобільним телефоном він не користувався. Прикмети зниклого – зріст 165-170 сантиметрів, середньої тілобудови, волосся коротке сиве. Правоохоронці звертаються з проханням до всіх, кому відома будь-яка інформація, телефонувати на лінію 102. У Мукачеві відбулося засідання Ради адвокатів Закарпатської області. Правники зібралися, аби обговорити важливі питання, а саме наступ на свої професійні права. Мова йде про нову реформу адвокатури, яку пропонують легалізувати шляхом прийняття законопроекту. За оцінкою багатьох фахівців, зміст проекту не відповідає міжнародним стандартам та демократичним процедурам здійснення реформ. Подробиці Світлана Бабуська. Рада адвокатів Закарпатської області зібралася на позачерговому засіданні. Розпочали захід з видачі свідоцтв молодим юристам, які вдало склали іспит та отримали можливість займатися адвокатською діяльністю. Я, Медилов Юрій Юрійович, урочисто присягаю у своїй адвокатській діяльності дотримуватися принципів верховенства права, законності, незалежності та конфіденційності, правил адвокатської етики. Чесно і сумлінно забезпечувати право на захист та надавати правову допомогу відповідно до Конституції України і законів України. Одразу після чого перейшли до обговорення екстреного питання, а саме наступу на свої права з боку держави. Адвокати кажуть, це чітко ілюструє анонсований напередодні законопроект, зміст якого, за словами юристів, не відповідає міжнародним стандартам та демократичним процедурам здійснення реформ і фактично звужує права адвокатів. Закарпатські адвокати обурені такими спробами взяти під контроль самоврядну адвокатську професію, самоврядну, самоорганізовану систему адвокатури, яка за вимогами європейських правових стандартів має бути незалежною, самостійною, самоврядною і ефективною. За словами юристів, ситуація дуже тривожна, адже в разі ухвалення законопроекту проти адвокатів посилять відповідальність та підірвуть можливості для захисту людей. Ви знаєте, що президент вніс законопроект, який є по суті таким, що знищує адвокатське самоврядування, я скажу буквально прямим текстом, ставить крест на незалежності професії адвоката, робить адвокатську професію і адвокатуру слабкою, залежною від держави. Це спроба, будемо говорити, брутальна спроба підмяти адвокатуру під адміністрацію президента. За словами юристів, новий законопроект передбачає відмову у адвокатському запиті. За зловживання правом на адвокатський запит встановлена відповідальність, хоча він є одним із основних інструментів роботи захисників права. Крім того, слідчі, прокурори та судді майже на власний розсуд зможуть встановлювати інших адвокатів, аніж тих, з якими у клієнта укладений договір про надання правової допомоги. Вони хочуть
повністю зруйнувати адвокатське самоврядування, повністю навести порядок з адвокатами. Олексій Андрійович вже зупинявся на тих негативних наслідках, які несе у собі цей закон для ролі адвоката, особливо для ролі адвоката. Нарушає і висновки Організації Об'єднаних Націй 1990 року, де вказано, що в роботу адвоката вмішуватися не можна, не можна заповнювати адвоката, не можна якби накладувати якісь санкції або прописувати ці санкції, що буде так, якщо ти зробиш так. Адвокатура, на відміну від судів, прокурорів, це незалежна правозахисна самоврядна організація, яка такою є, була і буде і в подальшому. Ми переконані в тому, що цей законопроект не буде підтриманий парламентом. Адвокатське співтовариство серйозно стурбоване майбутнім захисників права. Тому закликають усіх колег приєднатися до розробки альтернативного проекту, який буде відповідати справжнім потребам діяльності адвокатів. В Ужгороді журналісти з Німеччини зустрілися зі своїми українськими колегами. У неформальному спілкуванні гості розповідали специфіку професійної діяльності. Зокрема, як це відбувається на їх батьківщині. Не оминули тему і українського інформаційного простору в умовах ведення війни та реформ в Україні. Більше про це у сюжеті моїх колег далі. Візит німецьких журналістів на Закарпатті розпочався із зустрічі з майбутніми журналістами, студентами УЖНУ. В другій половині дня гості з Німеччини поспілкувалися зі своїми українськими колегами. В першу чергу розповіли, як їм працюється в себе на батьківщині. Загалом в Німеччині довіра до ЗМІ залишається високою, однак є доволі велика частина людей, які все більше заявляють про себе та які не довіряють журналістам. Це яскраво відстежується на демонстраціях, які організовані деякими політичними силами. Попри це, німецькі колеги радять залишатися вірними Перу, кажуть, в першу чергу наповнюють інформаційний простір якісним, а головне – перевіреним контентом, адже сьогодні з передовими технологіями людство за лічені хвилини дізнається про ту чи іншу подію. Однак завжди є дві сторони медалі в її оприлюдненні, і тут журналісти наводять простий приклад. Правда в тому, щоб представити повну картину. Тому що можна бути одночасно фашистом, але боротися із корупцією. Що ж до української журналістики, то думки спікерів зводяться до єдиної її проблеми. В умовах війни та проведення реформ Україні так звана четверта влада повинна бути незалежною. В першу чергу це допоможе здобути прихильність аудиторії. В іншій, не менш важливій війні з російською пропагандою за інформаційний простір. Хоча фінансовий фактор тут відіграє вирішальну роль, за яким здебільшого стоять олігархи. Сьогодні Україна перебуває в дуже складній ситуації, передусім у зв'язку з війною на Сході, проведенням соціально-економічних реформ. І в цьому контексті журналістика в Україні має велику структурну проблему. Мається на увазі належність провідних медіа олігархам, які їх використовують для того, щоб застосувати свій вплив як у політиці, так і в суспільстві. Закарпаття не стало першою зупинкою німецьких журналістів в Україні. До цього вони вже побували на Сході, мають намір відвідати й інші регіони, тим самим охопивши якомога більше областей нашої країни. У Тячеві готуються до Дня міста. Цьогоріч там святкуватимуть 689 років із дня заснування. Урочистості пройдуть вже в ці вихідні. Програма проведення свята доволі насичена та цікава із ярмарками, парадом, цікавими зустрічами, різноманітними шоу, майстер-класами, спортивними змаганнями та концертом. Деталі розкажуть мої колеги далі. Уже в ці вихідні на жителів та гостей Тячева чекає довгоочікуване свято День міста. Цього року йому 689. Відтак до ювілею залишився всього один рік. В цей день народження міста, як і попередній, буде особливим з численними подарунками місту та його громаді. Після створення ОТГ тут чимало позитивних змін. Роботи проводяться планово не тільки до підготовки Дня міста, але в контексті закінчення їх, деякі об'єкти будуть закінчені до Дня міста. Роботи різного характеру, це і капітальні ремонти школи, садиків. Є роботи, які пов'язані, скажімо, більше з естетикою. Це відкриття пам'ятника Гриджі Донського, реставрація пам'ятника Шевченка, відкриття скульптур з дерева біля міської ради і у сквері, який теж плануємо відкрити у суботу на День міста. Це далеко не всі об'єкти, які відкриють в Тячеві в рамках відзначення його чергової річниці. Щодо народних гулянь, то програма обіцяє бути цікавою і насиченою. Будуть ярмарки, вишивані паради, цікаві зустрічі, різноманітні шоу, майстер-класи, спортивні змагання, нагороди та концерт. Всі заходи плануємо проводити протягом двох днів.
Це субота 15 вересня і неділя 16 вересня. Ну, заходи протягом кількох років, починаючи з 2006 року, відколи вперше почали проводити День міста Тячів, вже відпрацьовані. Не обійдеться без родзинок та сюрпризів, адже щороку програму доповнюють чимось новим. У програмі свято урожаю Сюриті Бал, потім сценічне шоу «Міні-міс», «Юна міс Тячів» 2018, концертні програми за участю естрадних виконавців Тячівщини, звичайно, гала-концерт та святковий фейерверк. Наступного дня у неділю спортивні заходи. Крім того, у програмі будуть конкурси, «Букрич-фест» та вогняне шоу. Щодо заслужених та народних артистів, ну, однією із них є наша землячка Аліна Паш, а інші, ну, звичайно, я не стану повідомляти, тому що не буде цікаво для всіх. Це сюрприз, так. Тож у Тячеві гостину запрошують всіх до себе цими вихідними, адже тут пануватиме щира та святкова атмосфера, буде цікаво і по-справжньому рутинно. Ще одне закарпатське місто святкує свій день народження. 1125 років минуло з дня першої згадки про обласний центр Ужгород. Такий собі ювілей обіцяють ужгородці відсвяткувати масштабно. Що ж чекає жителів міста та гостей, дивіться далі у сюжеті Мар'яни Мартин. Вже другий день в Ужгороді затори. Перекрили площу театральну. Тут прямо в центрі монтують сцену. Добре, давай. Я тебе зберу. Сцена громістка, а зверху надпис «З Днем Ужгорода». І вже в суботу саме звідси вітатимуть Ужгород з 1125-м днем народження відомі вітчизняні зірки естради. У 18.00 завтра починається на головній сцені основний концерт із чудовими акторами. Хедлайнерами вечора будуть «Козак Сістем» та «Онука». В неділю ми продовжуємо святкування з урочистої літургії у Горянській ротонді, звідки бере свій початок наше місто Ужгород. Ну і, звичайно, о 18-й годині продовження святкового концерту, де серед виступаючих будуть наш гурт «Ватага», українська співачка Таяна. Поетичні вечори, мистецькі виставки, спартакіади. Чимало цікавих заходів у День міста обіцяють для малечі. Майстер-класи, спортивні змагання, різноманітні конкурси. Підготували громадські активісти дитячі локації на Київській набережній, вулиці Ракоці. А на Волошина відкриють солодку вулицю. Там кондитери, підприємці міста представлять смачну продукцію. Тим часом Корзо повернеться на тисячоліття назад. О 17-й годині вулиця Корзо і площа Театральна перетворяться у давній Ужгород. Це програма від Закарпатського народного хору «Зазирнімо у минулість». Це буде таке театралізоване дійство, як виглядало центральне місто в 20 столітті, верніше, на початку 20 століття. І це будуть костюмовані вистави просто на вулиці. Ну і яке ж свято без вина, медовухи та смачного м'яса. Вуличні ресторани розгорнуться на площі Льва Толстого, а на вулиці Ракоці людно вже зранку п'ятниці. Підприємці розповідають про родзинки меню. Будуть в нас ребра особливі, це будуть в нас грильовані копчені ребра, будуть ковбаски, буде ковбаса з бульби, вона називається бульбянка, і будуть наші місцеві львівські настоянки наливки. Приходьте до нас, буде весело, смачно і буде море цікавого і позитивного настрою. Концертна програма запланована і на театральній, а цікаві локації чи не на кожній вулиці міста. Керівники обласного центру обіцяють видовищну програму з п'ятниці до неділі. Цьогоріч столиця Закарпаття святкує 1125-й ювілей. З чим і вітаємо містян. Цими днями наше місто святкує 1125-ту річницю з моменту першої згадки про столицю Закарпаття, про столицю Срібної землі. Я щиро вітаю всіх ужгородців, всіх гостей нашого міста з цим прекрасним святом. З днем народження, Ужгород! З днем народження, Ужгород! З днем народження, Ужгород! З днем народження, Ужгороде! Ужгород, з днем народження! На цьому в мене все, а вже завтра ви побачите. Проти будівництва чи законна забудова? Спортивні змагання. В здоровому тілі здоровий дух.
Дякую вам за увагу і хорошого старту вихідних бажаю. Ми зустрінемося з вами вже завтра. На все добре. Бувайте!